Это вот этого вот, вот этого красавца и топорс не надо. Я там за это все так работает. Товариство, ми не живемо в поліцейській державі. Ми живемо в державі, яка воює сьогодні. У зв'язку із тим, що реформа поліції провалена, і поліція стала обгорткою всього того негативного, що було в часи Януковича в цьому міністерстві, і все, що там було не вигрібено, не люстровано, воно там лишилося. Ми вимагаємо відставки Авакова і Деканаїдзе. Деканаїдзе як безпосередньо відповідальну за реформу поліції. Авакова як людини, яка йде всупереч Конституції і вимагає, аби не народ був керівником держави, джерелом влади, а поліцай, який безвідповідальним чином собі дозволяє робити те, що за останній час відбулося, і те, що він дозволив собі робити. Сьогодні ми тут боремося за ту українську правду, яка би була в державі, за знищення олігархату, за те, щоб Хатія поїхала геть, щоб Аваков пішов геть з цієї країни, щоб Порошенко, цей ворог української нації номер один, забрався геть з нашої держави. Ми хотів би, щоб мене почула ця недолуга, паскудна Хатія. Ми є соль цієї землі, українські націоналісти. Ми були і будемо від створення Богом цієї землі. І як він її дав нам захищати, боронити і на ній жити. А вас, чужинці, тут все одно не буде. Слава нації! Смерть! Україна! Боже! Україна! Боже! Україна! Боже! Хай сюди виходить до людей і хай пояснює, що там у них відбувається. Ми хотіли би, щоб вже сьогодні Деканаїдзе Аваков писали заяви. Добровольці і українські націоналісти повинні... А скажіть, будь ласка, чому Аваков взагалі має право бути міністром? Ким він був до того, як став міністром? Звичайний харківський барига, який мав кілька кримінальних справ, очолює Міністерство внутрішніх справ України. І це йому немає альтернативи? Та серед нас тут присутніх є в 10 разів краще за нього. Майже користь присутніх. Ми вклали багато ресурсів нашого здоров'я і наших сил у боротьбу українців зовнішнім ворогом. А тим часом за нашою спиною назрів внутрішній ворог. І внутрішній ворог виявився набагато коварнішим і набагато небезпечнішим за зовнішнього ворога. Адже доки ми боремося із окупантом з боку Російської Федерації, нас повільно знищують зсередини. Хатія Деканаїдзе зараз фактично переплюнула своїх попередників. Тобто зараз переплюнуто всі диктаторські закони, які були прийняті Януковичем. Авакова, відставку! Авакова, відставку! Авакова, відставку! Авакова, відставку! Ну, ми прийшли сюди в першу чергу для того, щоб добитися відставки Деканаїдзе. Ця людина абсолютно вона чужда
будь-чому українському, вона не знає ні мови, ні культури, ні традицій цього народу, пропускає вислови неприпустимі щодо української нації, українських націоналістів. Але це не головне, вона завалила реформу нової поліції. Ну, само собою, ми підтримуємо відставку в цілому Авакова. Бо, в принципі, він поводить себе цей, скажімо, важко назвати його громадянином, ну, міністр, як... Ну, справді, внутрішній окупант і ворог української нації. Всі його дії по відношенню до громадських активістів, до добровольців, до націоналістів свідчать про те, що він ненавидить цей народ і доброго нічого не бажає для цього народу. Тому, відповідно, найм'якше, що може бути, це, звісно, ми вимагаємо його відставки.